Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи, «Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? А знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм, «Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде її. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи, «Радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася». Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він розповів їм ось таку притчу. Один чоловік мав 2 синів, і молодший з них сказав батькові, «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому їх не давав. Опам'ятавшись, він сказав, «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану і піду до свого батька і скажу йому, «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому, «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам, «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги, приведіть відгодоване теля і заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що таке? Той сказав йому, «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він розгнівався і не хотів увійти». Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові, «Ось скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому, «Сину, ти завжди зі мною,
і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Слово Господнє. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня Євангелія настільки прекрасна, настільки глибока, що коли я думав над нею і готувався до проповіді, мене взагалі була спокуса нічого не говорити в цю неділю. Бо ця Євангелія настільки ясно передає нам образ, ідею Бога, що страшно її зіпсувати якимось своїм коментарем. Але Дух Божий хоче промовляти, і тому не можу мовчати. Отже, сьогодні отримуємо слово про милосердного Отця та про його двох синів. Називаємо цю притчу притчею про блудного сина. Про сина, котрий загубився, котрий розтратив все майно, але потім врешті-решт повернувся до свого батька. Але так насправді тут бачимо не одного блудного сина, а двох синів, котрі є невірні отцівській любові. Дорогі брати і сестри, якщо проаналізуємо сьогоднішню Євангелію, то побачимо, що для нього отець не мав жодного значення. Бо, як знаємо, люди ділять спадщину, коли батьки помирають. Натомість молодшому сину байдуже на отця. Він хоче жити по-своєму. Для нього отець перестав бути батьком. Він трактував його як власника добра, яке належить йому. Не залежало йому взагалі на батьку. Лише на своїх прагненнях, на тому, щоб витягти якусь вигоду для себе від свого батька. І що він робить? Він забирає те, що йому належить. Забирає своє і йде жити по-своєму. Жити згідно зі своїми прагненнями, жити згідно зі своїми планами. Радіє, живе як хоче. А отець це допускає з любові до нього, щоб зрозумів, що бути при отцю – це прекрасно. Отець допускає це, щоб він відчув голод, щоб зрозумів, що його свято – це не свято, що його радість – це не радість, що він не може бути щасливий без свого отця. І він йде, гуляє, святкує, але це свято, згідно з його планами, приводить його на самий низ – приниження, їсть зі свинями. А ми знаємо, що свиня для євреїв – це нечисте створіння. Разом з ними прагне їсти, голодний, приниження. Він зрозумів, що залишився обдурений сам собою, бо гнався за тим, що не ситить, що лише здається радістю, шукав свята, а це свято перетворилось на трагедію. І зрозумівши свою помилку, приходить цей молодший син до отця і каже: «Отче, прости мене, бо я дурень, бо я все змарнував». Це перший персонаж. Другий – це старший син, котрий вірний своєму отцю на перший погляд, котрий працює на полі, здається, виконує своє завдання, ніби все добре з ним. Але зауважмо, що насправді робить той же самий гріх, що насправді він також не любить свого отця. Бо дякуючи поверненню цього молодшого сина, виходить на поверхню те, що старший має у своєму серці.
Він насправді теж не любить свого отця, вважає себе як невільника отця, сприймає батька як пана, на якого мусить важко працювати. І коли він бачить, що батько з великим милосердям приймає цього молодшого сина, що він починає робити? Він починає осуджувати і отця, і брата. Каже, повернувся цей твій син, твій, не мій брат, а твій син. Він гуляв з повіями, все розтратив. А ти так його приймаєш? А я добрий, я працюю, я ходжу до храма, м'ясо в п'ятницю не їм, молюся, а що мені за це? А ці, які живуть без Бога, все мають. Що за справедливість, Боже? Чи нічого нам це не нагадує, брати і сестри? Цей старший брат осуджує отця. Цей старший брат трактує отця, свого рідного отця, як пана, на якого він, як невільник, працює. Дитя моє, ти завжди при мені, і все моє твоє, каже йому отець. Чому ти думаєш, що я бажаю тобі, що я тобі не бажаю щастя? Чому ти такий немилосердний? Чому ти такий черствий? Подивись, це ж твій брат. Це ж твій брат прийшов весь голий, босий, голодний, обідраний. Чому ти його осуджуєш? Чому ти осуджуєш мене за те, що я його прийняв? Це ж твій брат. Радій, бо він був померлим, а воскрес. Пропав, але знайшовся. Перейдімо, брати і сестри, до третього персонажа сьогоднішньої притчі. Отець. Христос у цій притчі показує прекрасну ідею Бога. Показує, який наш Господь є насправді. Показує, що Він не є Богом, який сидить високо в небі і кидається блискавками за кожен наш гріх і лише очікує, щоб ти або я впав у гріх, щоб нас покарати. Не таким є наш Господь. Господь, наш Отець Небесний, Він виходить на зустріч. Бо любить, бо безмежно милосердний. Всі ми знаємо цю видатну картину Рембрандта, на якій зображена сьогоднішня притча. Згадаймо, як же автор прекрасно зобразив на своїй картині цю подію. Отця з блудним сином, котрий повернувся, поставив трохи вбік, щоб ми могли побачити також поставу старшого сина. Два сина, два брата. Один стоїть на колінах, принижений, лисий, як каторжник. Його одяг обдертий, він худий і прибитий до землі, босий, побитий життям. І все це за своєї тупості, бо хотів бути володарем свого життя, хотів жити сам без отця. І другий син, який стоїть у гарному, пишному вбранні та дивиться і не розуміє, що робить отець, як може він приймати того, хто з блудницями все розтратив. І цей пишний старший син осуджує свого отця, цей пишний старший син осуджує свого брата. Дорогі брати і сестри, дивлячись на цих три персонажа, дивлячись на Отця, ми бачимо дійсно цю велич милосердя Божого. І дивлячись на цих двох синів, ми можемо або одного оправдати, а іншого засудити, або навпаки. Але правда є така, що ні молодший, ні старший так насправді не любить свого Отця. Бо двоє вбили свого Отця. Бо двоє поранили його любов. Бо двоє далекі від нього. Бо двоє сприймають його як пана, на якого вони працюють важко, який забрав все, що їм належить, який не хоче їхнього щастя. І ці двоє, брати і сестри, це я і ти. А яка постава батька? Подивіться. Він вибігає назустріч, обіймає, похиляється над цим блудним сином,
проявляє милосердя, а потім біжить до іншого і каже: «Це ж твій брат, сину! Це ж твій брат, не засуджуй!» Милосердя. Величне Боже милосердя. І ми, дорогі брати і сестри, докладно так само, як ці два блудних сини, постійно відходимо, хочемо жити по-своєму, хочемо бути богами свого життя, володарами свого життя, постійно засуджуємо всіх навколо своїх братів і сестер, бо той неправильно зробив, той поганий, той грішний. Живемо в заздрощах, в ненависті до братів, до рідних, до ближніх. І здавалось би, за цю нашу поведінку Господь має зняти паска і добре в нам всипати. Але що Він робить? Він вибігає назустріч, проявляє милосердя кожного разу, коли ми прибігаємо до Нього і кажемо: «Отче, я слабкий». Ця притча гарно показує нам, що відбувається, коли ти приходиш до конфесіоналу, до таїнства сповіді. Господь вибігає назустріч тобі, обдертому, побитому власними гріхами, приниженому, і дає тобі достойні шати, перстень на твою руку, бо любить тебе безмежно, бо милосердний, вибілює твою душу, яка забруднена, яка очернена гріхами. Господь керується милосердям, Отець наш Небесний. Він не має засуду. І Він більше керується милосердям, ніж справедливістю. Бо якби Він керувався лише справедливістю, то я би зараз не говорив тут проповідь, а ти би зараз не сидів у храмі і не молився би. Бо вже би блискавки літали над нашими головами за наші гріхи. Але Господь безмежно милосердний. Як можна бути байдужим до такого милосердя? Як можна мати поставу таку, як цей старший брат? Поставу людини гордої, яка всіх навколо осуджує. Як можна бути настільки черствим, щоб не бачити і не співчувати, коли хтось падає, коли хтось відходить? «Милосердя прагну», говорить Христос. «Милосердя прагну, спраглий я». Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Ось наша постава християн, дорогі брати і сестри. Похилитися над грішним, похилитися над страждаючим, бути милосердними, так як Отець наш милосердний. Вчитися цього милосердя у конфесіоналі під час таїнства сповіді, бо Христос нам пробачає набагато більше, ніж ми можемо пробачити своїм братам. Вийти на зустріч, як це робить Отець наш Небесний, вийти на зустріч слабкому і немічному. Колись хтось розповідав таку прекрасну історію. Один в'язень, який сидів в в'язниці, він наробив багато різних злочинів, гріхів. І ось настав час, коли він мав вийти на волю. І написав він батькам такого листа. Пише: «Тато, мамо, я знаю, що своїм життям я вам завдавав лише біль, лише страждання. Я знаю, що своїм життям я посіяв сором у нашій родині. Вам соромно вийти на вулицю і подивитися людям в очі. Настільки я був нікчемним. І я зрозумію, якщо, вийшовши з в'язниці, ви не захочете мене бачити. Я зрозумію, якщо ви відкинете мене, я вас не осуджу, бо я завдав вам дуже багато болю. Але я вийду з в'язниці і буду приїжджати повз наш дім. І якщо ви захочете мене бачити, то на дереві біля нашого дому прив'яжіть білу стрічку. І це буде знаком того, що ви хочете мене бачити у домі, і я прийду до вас. Якщо ж я там не знайду білої стрічки, я приїду повз дім і не буду вас турбувати, бо розумію, скільки болю я вам завдав». І ось коли цей в'язень, коли цей блудний син вийшов з в'язниці, сів в маршрутку, проїжджав повз свій дім,
коли він в'їхав на вулицю, де знаходився його будинок, будинок його батьків, він побачив, що вся вулиця, на всій вулиці дерева були обвішані білими стрічками. Така є велична любов матері, батька, яким байдуже, який є їхній син. Це їхній син, і вони його люблять. Така є любов нашого милосердного Отця, який приймає кожного, який не осуджує, який має співчуття до тебе в твоїх слабкостях, в твоїх гріхах. Не робіть закам'янілими ваші серця, говорить Псалом. Впустіть у своє життя милосердя. Нехай милосердя Боже панує у наших серцях, для того, щоб ми хоч трішки стали м'якшими і співчутливими до всіх слабких і немічних, для того, щоб ми хоч трішки стали більш люблячими до наших ближніх, котрі дуже часто блукають і не знають Бога, котрі дуже часто страждають від своїх гріхів і слабкостей. Нехай милосердя Боже панує у нашому житті. Амінь.